Комфорт та зручність для медиків і пацієнтів. У двох лікарнях Кам'янського номер 9 та швидкої допомоги облаштовують сучасні приймальні відділення. Ремонт за останнім словом техніки. До медзакладів вже завозять сучасне обладнання. Після оновлення пацієнти зможуть не лише пройти необхідні діагностичні обстеження, але й у разі потреби отримати екстрену медичну допомогу. Як триває осучаснення – далі в сюжеті. У міській лікарні номер 9 Кам'янського реконструкція у розпалі. На першому поверсі облаштовують кабінети комп'ютерної томографії, ангіографічний, консультаційний та маленькооперативну для термінових випадків. Лікарі кажуть, медзаклад не бачив капітального ремонту майже 70 років. Тому з нетерпінням чекають відкриття оновленого приймального відділення. Буде функціонувати новий цифровий рентгенапарат, МРТ-апарат і ангіограф. Будуть кабінети узких спеціалістів. Це нам дасть можливість швидко, якісно і в великих об'ємах оказати медичну допомогу хворим. Щоб пацієнтам було комфортно і затишно, будівельники використовують ізолюючі матеріали. Це спеціальні лінолеум та стеля, що поглинають зайвий шум. Ремонтники кажуть, внутрішнє оздоблення 9-ї лікарні на фініші. Попереду фасадні роботи. Повністю все убрали старі стіни, старі перестінки, напольне покриття, потолок убрали і зробили все нове. На даному етапі у нас вже діагностичний блок готовий десь на 95% повністю. Чекаємо тільки, щоб лінолеум постелити. Приймальне відділення продовжує працювати, тому реконструюють приміщення частинами. Завершити оновлення 9-ї лікарні планують до кінця серпня. Робота кипить і в Кам'янській лікарні швидкої допомоги. У медзакладі кажуть, капремонту не бачили півстоліття. Натомість зараз обслуговують не лише кам'янчан, але й мешканців Верхньодніпровського, Криничанського районів та Вільногірська. За рік по меддопомогу звертаються до 20 тисяч пацієнтів. І умови мають бути відповідними. З'явиться комп'ютерний томограф, в відділенні з'явиться цифровой рентген, в отделении появится видеоэндоскопическая стойка, в отделении появится современная операционная. Здесь будет оказываться неотложна допомога на найвисокому рівні. Два медичні заклади Кам'янського ремонтують державним коштом. Загалом на Дніпропетровщині за програмою «Велике будівництво» осучасні 13 приймальних відділень лікарень. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».